Відвідувач виставки Віктор Доскалюк каже, що картини художниці змушують глядача задуматися. Кожен твір, він багатий тематично, багатий композиційно, багатий кольорно. І я дуже часто це повторюю і говорю, що от біля кожного твору можна стояти, дивитися, і кожен з глядачів побачить щось своє. І всі вони позитивні, радісні і спонукають до якихось роздумів, особливо в наш час. Кураторка виставки Юлія Паучик говорить, що свої перші кроки як художниця Марія Ворончак робила саме в Івано-Франківську. Голос землі – це, мабуть, те відлуння рідної землі з погляду художниці, яке вона відчуває, як вона відчуває. Тут дуже чітко видно десь творчу манеру письма її вчителя Петра Прокоп'єва. Вона неодноразово згадувала про те, що дуже тішиться, що закінчила інститут мистецтв у Франківську. Їй дуже близьке це місто. Навіть говорила про те, що рада би переїхала сюди і тут би залишилась жити. Авторка виставки Марія Ворончак каже, що любить малювати птахів, а також експериментувати. Сьогодні на цій виставці я експоную 20 робіт. З останніх, це доробок з моїх останніх творчих років. І вони є в двох напрямках стилістичних. Перший такий більш декоративний, а другий такий більш експериментальними, різними експериментальними техніками. Тут переважає акриловий та олійний живопис. Також є роботи, які поєднані, яких поєднані і акриловий, і олійний живопис. Ну, такі мої авторські експериментальні техніки. Виставку малярства тернопільської художниці Марії Ворончак «Голос землі» експонуватимуть у Музеї мистецтв Прикарпаття до 4 травня. Олександр Букатюк, Олег Головашкін, ЮА «Карпати».